Понад 80 спортсменів віком від 7 до 16 років взяли участь у відкритому чемпіонаті Тернополя з кікбоксингу. Турнір відбувся минулими вихідними у спортивно-оздоровчому клубі «Тернопіль-Ринг». Учасники змагалися за 27 комплектів нагород. Докладніше про це у матеріалі Ірини Демчук. Спортивно-оздоровчий клуб «Тернопіль», який відомий тернопільським любителям спорту більше як ринг, є одним із центрів розвитку кікбоксингу та боксу в Тернополі та в нашому краї. Турнір зібрав понад 8 десятків атлетів. Серед учасників змагань були різні за віком і спортивним досвідом атлет. Захопив тим, що треба виховувати в собі якусь витримку, таку спортивну хорошу. От силу волі треба старатися проявляти. Тобто це спорт, який навчає в першу чергу дисципліни і вимагає прояву характеру. Це ми пробуємо вивчити в першу чергу в наших секціях, і цього ми пробуємо в першу чергу навчити своїх дітей. Наймолодшому серед кікбоксерів 7, а найстаршому 16. Чому хлопці займаються цим видом спорту, запитую у них. Захопився цим видом спорту, бо мої друзі почали ходити в цей клуб, і мені теж захотілося, бо це дуже цікавий вид спорту. І почав виступати на змаганнях, і мені дуже це сподобалось, і продовжував ходити в цей клуб. Поціновувачі кікбоксингу – брати Владислав і Валентин Касіяни. Владислав займається цим видом спорту 6 років. Він уже дворазовий чемпіон України. А Валентин, за прикладом брата, 3 роки. Мене надихнуло те, що мій брат став таким знаменитим, почав вигравати. Йому дають плакати, дають форму. Мені це теж хотілося таке прийняти до себе, і я вирішив так само це спробувати. Мене дуже часто били однокласники в школі, то я попросив маму, щоб вона мене записала в секцію боксу. І вона мене записала, і зараз я вже займаюся. Де ти вже побував? Які результати отримав? Двократний чемпіон України по кікбоксу, однократний чемпіон України по боксу, і був в Броварах, Хмельницьку і в Вінниці. Останніми роками в Тернополі спостерігається позитивна тенденція щодо розвитку такого виду спорту. За підсумками змагань, частіше на п'єдестал пошани у різних вагових та вікових категоріях виходила команда СК «Тернопіль», обласна дитяча юнацька спортивна школа «Спартак». Ну, це такий вид спорту, руки, ноги, це непростий вид спорту і доволі таки прилічні удари. У нашому чемпіонаті приймають участь і чемпіони України, і чемпіони Європи є у нас тут, і призери Кубка світу. Це нормальний вид спорту, він кує не тільки там волю, людську волю, далі люди виростають більш правильні, я так рахую, більш справедливі по житті. Вони не повинні ображати молодших, слабших, наоборот, допомагати друг другу. Я думаю, цей вид спорту один із самих таких престижних. Також організатори турніру спеціальним призом за кращу техніку нагородили Максима Слівінського і «Спартака». А відзнаки за волю до перемоги дісталися одразу двом кікбоксерам – Дмитру Шамраю з команди Федерації кікбоксингу у Тернополі і Станіславу Ваховському із спортивного клубу «Поєдинок».